Люди розказують на всякі жахи такі, які там творяться, що на очах розбомбили, там сусіди загинули, будинки горять. Таких історій головний лікар однієї з лікарень Тернопільщини почув уже десятки. Медичний заклад, який очолює Зіновій Андрійович, від початку війни прийняв уже сотні переселенців. Хтось з них побув кілька днів та поїхав далі, а хтось залишився у лікарні жити. Останні вже тиждень-два, то вже люди стабільно у нас. Ну, тобто вони у нас приїжджають, вже нікуди не їжджають, вони вже приїжджають автобусами, поїздами. Ну, такі люди вже, ну, дуже люди вимучені, дуже знервовані, дуже такі всякі проблеми з ними. Ну, але так, ми їх приймаємо, поселяємо, харчуємо, пральня працює для них. На даний час це місто стало прихистком для 230 переселенців. Вони з різних областей України. Про лікарню, як місце, де приймають тих, хто тікає від війни, дізнаються від волонтерів та знайомих. У медичному закладі працівники згуртувалися, аби переселенці були одягнені та нагодовані. Зокрема, робочий день пані Оксани на кухні триває 12 годин. Вона та ще 4 кухарки готують сніданки, обіди та вечері. Готуємо для них гарячі страви і холодні закуски, другі страви, напої, чаї, каву, випічка, булочки, печення. І дітки дякують нас, і старші люди, і молодші. Є що, всі приходять, дякують. Наймолодші переселенці всього один місяць. Валентина народила Полінку на Житомирщині. Та через обстріли жінка була змушена переїхати з немовлям та старшою донечкою на Тернопільщину. Як тут вас прийняли? Дуже добре. Дуже добре. Дуже добре ставлення і персонал. Ну, молодці, чесно. Взагалі, спасибо їм велике. Щодо, чи потрібно щось дитинці? Ні, то, що мені потрібно, то вони мені говорять. Ну, типа, питають мене, може, щось, то, якщо, то, щоб я говорила. В столові теж говорили, типу, якщо, може, додаткове треба годування, типу, бо я спочатку годувала груддю, ну, такий стрес, що, ну, не годую. Прихисток у лікарні знайшла і переселенка з Харкова Галина Миколаївна. Вона за мирного часу працювала психологом у своєму рідному місті. Приїхавши на Тернопільщину, вирішила стати корисною для людей, які мають потребу у психологічній допомозі. Я маю велике бажання допомогти тим людям, які потрапили в таку ж ситуацію, як і я, які, може, хтось залишився без рідних, хтось залишився без свого будинку, хтось мав мету одружитися, але не зміг. Хтось мав іще якесь бажання жити в мирному Харкові або в іншому місті України. І це все зруйнували наші сусіди. Лікарня, де живуть переселенці, допомоги не потребує, каже директор, адже медичний заклад поки що забезпечений усім необхідним. Але найголовніше те, що війна об'єднала нас, згуртувала, зробила сильнішими. А разом ми сила.